І от щоб освітити мантру, нам понадобитесь ви, звісно, ті, хто сидять в залі. Давайте відложимо із рук все, що у нас знаходиться, і спробуємо зробити рік все вместе. Вот такой вот. Океан, приходите, пожалуйста. Все вместе, давайте похлопаем. Громче, громче, не слышно вас. На втором этаже, если нас тоже слышат, похлопайте с нами. Yeah.
Дякую.